Львівська опера запрошена на постановку «Набукко». Саме з цього твору почалася творча кар'єра Джузеппе Верді. Цю оперу виконають італійською мовою з українськими субтитрами. Диригент-постановник – заслужений артист України Мирон Юсипович, художники-постановники Тадей Рендзак та Михайло Рендзак. Хормейстер Василь Коваль, лауреат всеукраїнського конкурсу. Не прогавте дійство, що відбудеться 26 травня о 18-й годині.